Пане Тарасе, ви часто якраз спілкуєтеся з іноземними громадянами, з американськими структурами. Як ви ставитесь до обмежень для людей, яких є інше громадянство також, або ж навпаки, до того, щоб їм надавати якісь посади, можливості в країні? Я підтримую це рішення. Вважаю, що воно давно назріло. Згадаємо часи Януковича, коли найвідповідальніші пости міністрів в нашій державі займали громадяни Росії. Так? І це було неприйнятно. Це наш, зрозуміло було, що потенційний ворог, але міністри оборони, голова СБУ нібито мали російські паспорти. Якби ця стрічка була в деклараціях вже в ті часи, ну, мабуть, це могло б бути по-іншому. Не посмів би навіть Янукович. По-іншому? Тому що сама публікація інформації ще ж нічого не означає. Ну, от дізналися, ну, людина працює на посаді. І ми розуміємо, що є потенційний ворог, ми розуміємо, що є потенційні країни-партнери. Зрозуміло, що якщо людина має інше громадянство, то її не можна допускати до якихось секретів державних там, чи до таємниць. І саме українці, коли обирають, наприклад, народних депутатів чи місцевих депутатів, повинні розуміти, чи має ця людина іноземний паспорт чи ні. Тому що кандидати, вони всі на словах кажуть, ні, в мене тільки український паспорт, а за обман на словах там у нас відповідальність практично ніякої немає. А в декларації, якщо вже обманеш, це вже кримінальна відповідальність. Тому я вважаю, що сама наявність певного іноземного громадянства, вона може бути прийнятною навіть і для міністра, якщо це ця людина не є, якщо ця країна не є агресором, чи ця країна не входить до якогось ворожого блоку, чи ще якісь. А якщо це, наприклад, екс-громадянин Штатів, чи Канади, чи Британії, чи ще якоїсь нашої дружньої країни, і мається на увазі, має якісь українські коріння, наприклад, чому він не може теж допомогти Україні до своїм досвідом і зайняти певну посаду? Про російське ви говорили, громадянство? Ще секунду додам, те, що ви казали. Президент так казав, що українці з діаспори, зрозуміло, які мають вже інше громадянство, так, інші паспорта, мають повне право активно приймати участь в суспільному житті України. Це є, але це не є чиновники. Це люди, будь ласка, приїжджайте, займайтесь бізнесом, інвестиціями, працюйте. Так вони це можуть робити і так. Займатися бізнесом чи інвестиціями? Ні. Чому мова йшлася про те, щоб вони мали громадянські українські обов'язки виконувати, маючи громадянство іншої країни? Ішлося, наскільки я пам'ятаю, Зеленського про те, щоб вони могли громадянські українські обов'язки, якісь, ну, умовно, наприклад, голосувати, можливо, або якісь рішення десь брати участь, щоб подвійне громадянство. Український паспорт, він має голосувати, незалежно від того, які в нього інші паспорти. Але питання в тому, чи має він право бути обраним, чи призначений на високу посаду. Я пропоную розділяти. Інша тема, хочу